зимовий сад із понад сотнею різноманітних рослин є у Тернополі і доглядають за ним в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тут підтримують спеціальний режим температури та вологості тропіків, і це дає буквально в буквальному значенні свої плоди, тому що рослина монстера. Делікатесна, перепрошую, батьківщина, якої є Південна Америка, вперше плодоносила цього року, а зараз ліана зацвіла вже вдруге за 15 років. Ну, побачити це природнє диво можемо і ми. З нами на прямому зв'язку наша колега з Тернополя Лілія Лобур. Доброго ранку, Доброго ранку, Лілія. Вітаю, студії. Доброго ранку нашим глядачам. У зимовому саду ми зараз перебуваємо. Тут вже понад 20 років ростуть різні види рослин. І саме зараз ми маємо унікальну можливість спостерігати цвітіння монстери делікатесної, яка вперше, точніше вдруге цьогоріч, зацвіла за 15 років і навіть уже плодоносила. Це завдяки тому, що вихованці екоцентру, а також педагоги створили тут відповідні умови для того, щоб ці рослини, тропічні, власне, рослини, могли рости і навіть цвісти і плодоносити. А про те, які це умови, розкаже Оксана Полищук, керівниця гуртків екоцентру. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Звичайно, мої вітання усім глядачам. Ми хочемо поділитися із вами нашими враженнями про те, що монстера делікатесна уже вдруге у нас квітне. Спершу це було у 20-му році, 10 жовтня наші вихованці, звичайно, і педагоги цього закладу помітили суцвіття із початком завдовжки 30 сантиметрів, яке було вкрите білим покривалом із кремовим відтінком. Це було надзвичайне явище для нас і, звичайно, дуже цікаве диво. І така цікава квітка, це взагалі рослина монстера делікатесна, вона родом з Південної Америки, наскільки так, я знаю, звісно, і вона взагалі те, що цвіте дуже рідко, так? Так, звичайно, для неї потрібні відповідні умови, щоб вона зацвіла. Які умови, власне, яка вологість і температурний режим? Спочатку я хочу сказати, що в нас є потужне опалення тут в нашому закладі, і ми контролюємо саме цей температурний режим. Він становить приблизно від 18 до 20 градусів, а також дуже багато інших чинників впливають на ріст і розмноження і розвиток даної рослини. Вологість коливається приблизно від 60 до 80%. Все це залежить саме від температури. Адже якщо вона піднімається, ну, підвищується, звичайно, вологість буде знижуватися. Так, у наших домівках теж є ці рослини, але рідко буває те, що вони квітнуть. І, власне, тут, крім монстери, також є інші види рослин. Розкажіть, які саме найбільш такі цікаві і рідкісні? Так, в нас тут зібрана колекція сукулентів, кактусів. Ви можете побачити, тут в нас є циперус. Багато років він вже нас тут росте, а також із таких напіввологих, можна сказати, напівводних рослин у нас є тут стрілиця. Можете також показати, на даний час в нас плодоносить лимон. Є 7 видів представників фікусів. Це є фікус Бенедійка Алі, а також отут у нас є ліровидний фікус, а також фікус Бенджаміна і, звичайно, інші рослини. Серед великих декоративних рослин можна в нас помітити такий дуже є цікавий молочай блискучий. Окрім того, комідорове дерево, це фомандра, я хотіла би показати. Ага, ага, це десь там. Воно трошки далі, в нас там знаходиться. То ми не побачимо вже його, бо це далеко, мабуть. І крім того, що тут ще, ага, ходіть сюди назад. Крім того, що тут ще рослини, також є і живий куточок, і ми навіть чули, як прокинулися вже, мабуть, птахи, так, у вас тут, які живуть. Так, я хочу ще наголосити на тому, що саме тут у зимовому саду в нас, окрім тварин, є зимовий, у нас є такий куточок тварин, у нас ще знаходиться два таких, можна сказати, діючих акваріуми. Так, дякую, пані Оксана. На жаль, вже мусимо завершувати. Дякую вам. Отож, бачимо таку зимову, зимовий сад, тобто літо серед зими у нас тут в Тернополі в екоцентрі студії. Дуже гарно, дякуємо. Лілія Лобур, дякуємо тобі.